Після 7-ї вечора маршрутки у Кропивницькому не їздять. На це скаржаться містяни. Дістатися віддалених районів міста можна лише комунальним транспортом, але є він не на всіх маршрутах. Зазвичай немає маршруток, знаєте, тролейбуси, автобуси чаще. Буває, що не чекаємо, йдемо пішки. Ну, буває по-разному, буває, що через 20, 30, 40. Після підвищення тарифу на проїзд до 10 гривень перевізники обіцяли дотримуватися графіку руху, в тому числі і у вечірні години. Вони давали мені обіцянку, вони переконували виконком. Чому перевізники не виконують обіцяного, ми намагалися з'ясувати у кожного з них. Але за вказаними номерами на сайті міськради дозвонитися змогли лише двом. Директор найбільшого в місті підприємства перевізника Олікс Дмитро Вінницький пояснив, маршрутки погано їздять ввечері, бо бракує водіїв. Зі 180 керманичів наразі працює сотня. Високий, да, брак. Це при тому, що ми відколи підняли тариф, повернули десь 40 працівників, ну, вони звільнилися, і ми повернули 21 і 44 до 10, 15 до 9, а 27 між 8 до 8 години. Приватний перевізник «Автобас Кіровоград» обслуговує 14-й маршрут, що сполучає селище Гірниче з мікрорайоном Балашівка. День пасажирів возить 8 машин, ввечері залишають одну, бо немає людей. І з 8 до 9 – 2, і з 9 до 10 – 1 стоїть. Угу. І як вам взагалі, ну, вигідно, незбитковий цей маршрут? Та ну як, ну, вечором не вигідно, ну я що, їздити треба. Та незважаючи на малу кількість пасажирів ввечері, Андрій Райкович доручив управлінню транспорту проконтролювати графік перевізників. Якщо не виконуватимуть його, пригрозив повернути вартість проїзду до 7 гривень. Не хочуть працювати відповідно до угод, будемо шукати інші варіанти, інших перевізників, або ж нехай повертаються до попередньої ціни. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.